З початком повномасштабного російського вторгнення атаки окупанта тривають не лише на полі бою, а й в кіберпросторі. Кількість кібератак на українські ресурси зросла в рази. Росією здійснюється дезінформація і пропаганда в всесвітній мережі інтернет. Для цього орки використовують всі популярні соціальні мережі, наприклад, Інстаграм, Телеграм, Тікток, Ютуб-канали і так далі. Ворог активно воює на інформаційному просторі, поширює в мережі пропагандистські матеріали та фейки. Помічає це далеко не кожен, хоча ужгородці переконують, навчилися розпізнавати закиди агресора. Я взагалі дуже мало дивлюся, лише основні новини України, основні новини і все. І десь інколи можу по радіо послухати. Стараюся чим менше слухати, бо я вже стара жінка, я то вже не сприймаю. Фейки всюди, офіційних джерелам. Особисто я повністю на 100% не довіряю. Перепровіряю інформацію із усіх можливих каналів, телеканалів, телеграм-каналів, ютуб-каналів і пішло-поїхало. І на основі співставлення даних бачимо, чи це є фейк, чи це є правда і так далі. Знати фільтрувати інформацію, звичайно, важливо. Та в кіберполіції Закарпаття кажуть, жителі краю можуть ще долучитися до інформаційної боротьби проти окупанта. Для цього поліцейські спільно з волонтерами та небайдужими громадянами створили проєкт «Мрія». Департаментом кіберполіції та волонтерами створено та підтримується проєкт «Мрія Stop Russia Channel», який об'єднує небайдужих громадян у напрямку протидії дезінформації, а також російській пропаганді в мережі інтернет. На сьогодні у платформі «Мрія» є офіційний сайт, а також декілька окремих проєктів. Проєкт «Телеграм-бот» «Stop Russia Мрія», який приймає інформацію про фейкові ресурси, що перевіряються нашими модераторами, тобто кіберполіцейськими, та відправляються на блокування телеграм-канал та бот. У проєкта є телеграм-канал «Stop Russia Мрія». Це суспільство небайдужих громадян, які допомагають поліцейським протидіяти окупанту на інформаційному фронті. Близько 300 тисяч українців вже долучилися до проєкту. Боротися в такий спосіб може будь-хто. От «Stop Russia Channel Мрія» – 281 тисяч підписників. Тут є розділи. Додати ресурс на блокування, надіслати скаргу на ресурс. Нажимаєте «Надіслати скаргу на ресурс». І от, приклад. Вам тут все розпишуть, все як має бути, вся інструкція. І модератори кіберполіції потім дивляться цю ссылку. З часу повномасштабного вторгнення спільними зусиллями виявлено 77 тисяч ворожих ресурсів. Майже 40 тисяч платформ вже відправлено на блокування. Поліцейські закликають небайдужих закарпатців долучатися до проєкту, тим самим ще на крок приблизити перемогу України.